Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. У 71 людини лабораторно підтвердили коронавірус за добу на Тернопільщині. Про це повідомив епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, в області це найбільша кількість інфікованих за добу з початку пандемії. Завчора працівники лабораторії дослідили 453 взірці. Ще понад 370 матеріалів для аналізу отримали сьогодні вранці з 8 до 11 години, розповідає епідеміолог. Найбільше хворих, за його словами, вчора виявили в Кременецькому районі – 35 осіб. Там вже 193 людини інфіковані коронавірусом, із них 127 в Почаєві. Нагадаю, там COVID-19 виявили в 37 працівників і пацієнтів психоневрологічної лікарні. Загалом в медзакладі перебувають понад 190 осіб. Вони всі вважаються контактними. Результати аналізів 30 пацієнтів мають надійти сьогодні, каже Володимир Паничев. Більшість, на щастя, не потребує спеціалізованої допомоги. І йдеться про те, що ця лікарня має працювати в особливому режимі, враховуючи, що інфіковані як працівники, так і люди, які знаходяться там на лікуванні. Рекомендовано, щоб ця лікарня працювала в закритому режимі. В разі погіршення здоров'я чи пацієнтів, чи медиків, вони будуть госпіталізовані в лікарню, яка здатна надати адекватну медичну допомогу. Ще 21 людина захворіла в Шумському районі. 13 із них – жителі села Потуторів. Ці люди, за словами епідеміолога, контактували зі священником, який 27 квітня помер від коронавірусу. Загалом у селі 24 контактних особи. Поки що обстежили 15-тьох, каже Володимир Паничев. За його словами, загалом на Тернопільщині 779 людей захворіли на COVID-19. Із них 733 – дорослі, 46 – діти. 105 осіб – це люди пенсійні. Віку. Одужали в області 78 осіб, померли 14. Вікова структура, на жаль, лишається складною і засвідчує невиправдану активність осіб віком 65 і більше років. Число постраждалих серед них складає 105, тобто 13,5%. Я ще раз нагадаю, що особи старшого віку – це група ризику. І ті летальні випадки, які зареєстровані в області, якраз це і засвідчують, що, на жаль, помирають люди старшого віку, особливо ті, які мали якусь хронічну супутню патологію. Серед хворих на COVID-19 понад 25% – медичні працівники. На сьогодні інфекцію виявили у 188 медиків, розповідає Володимир Паничев. Найбільше це в Монастириському районі – 41, в Кременецькому районі стало вже 37 медичних працівників, в Шумському – 29, в Бучицькому – 21, в Чортківському – 12. В Козівському – 7, в Лановецькому – 7, в Заліщицькому – 5, в Гусятинському – 4, в Борщівському – 3, в Теребовлянському – 3, в Зборівському – 1, в Збарацькому – 1 та в місті Тернополі – 17. За період спостереження обласний лабораторний центр методом полімеразно-ланцюгової реакції обстежив майже 4,5 тисяч осіб. Це люди, в яких підозрювали коронавірусну інфекцію, контактні люди та ті, які мали запалення легень, розповів Володимир Паничев. На сьогодні в області найбільше хворих у Кременецькому районі – 193, у Монастириському – 177, Шумському – 90, Бучацькому – 62, у місті Тернополі – 58, у Чортківському районі – 47, Заліщицькому – 42, Козівському – 24, Лановецькому – 19, Борщівському та Збаразькому – по 12 хворих, Гусятинському – 11, Теребовлянському – 10, Тернопільському – 9, Підгаєцькому – 5, Бережанському та Зборівському – по троє і в Підволочиському – двоє хворих. В Україні за добу коронавірус підтвердили 540 людей. Загалом, як повідомив головний санітарний лікар України Віктор Ляшко, на сьогодні в нас 10406 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. З них 1238 пацієнтів вже одужали, померла 261 людина. Серед інфікованих – 2063 медики та 717 дітей.
На цій карті ви бачите, скільки хворих на коронавірус є в кожній області України. Найбільше у Чернівецькій – 1571, далі йде місто Київ – 1401 хворий, та Івано-Франківська область – 862 хворих. Тернопільщина сьогодні на четвертому місці – 779 випадків. Найменше хворих у Луганській області – 33. У Мишковичах Тернопільського району завершили будівництво амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Вона обслуговуватиме понад 4,5 тисячі жителів сіл Мишковичі, Миролюбівка, Лучка, Велика Лука і Хатки. Нова амбулаторія запрацює вже цього понеділка, розповіла завідувачка амбулаторії Галина Соколовська. На даний час сімейні лікарі приймають у приміщеннях орендованих в геріатричному відділенні, які старі і непристосовані. Це створює великі незручності як для пацієнтів, так і для сімейних лікарів. Тут працюють 3 сімейних лікарі, 3 медсестри, лаборант, обслуговуючий персонал. На даний час ми готові перейти в нову амбулаторію, яка практично завершена на 100%. Залишається привезти обладнання частково, на 1 200 000 ми вже його отримали. І готові до понеділка перенести і працювати вже в новому відділенні. І всім щиро дякуємо, хто нам допомагав у цьому, хто допомагав завершити будівництво, хто допомагав з обладнанням, нам залишилося тільки закупити меблі. Будівництво амбулаторії в Мишковичах тривало майже рік. Його вартість – близько 6 мільйонів гривень, розповіла завідувачка амбулаторії Галина Соколовська. Керівника одного з відділів управління Держгеокадастру Тернопільської області, який вимагав хабара, затримали співробітники Служби безпеки України. Про це повідомив речник обласного управління СБУ Петро Королюк. За його словами, чиновник вимагав $500 від місцевого жителя, який намагався змінити цільове призначення раніше відведеної йому земельної ділянки. За вказану суму грошей посадовець обіцяв чоловіку вплинути на органи місцевого самоврядування, які мали затвердити проєкт землеустрою. Правоохоронці затримали чоловіка за статтею 208 Кримінального процесуального кодексу України поблизу робочого місця після передачі хабара. Петро Курлюк каже, правоохоронці готують до оголошення посадовцю підозри за частиною 3 статті 369 з позначкою 2 Кримінального кодексу України. Це зловживання впливом. Вона передбачає позбавлення волі терміном від 3 до 8 років з конфіскацією майна. Зараз правоохоронці також вирішують питання щодо обрання чоловікові міри запобіжного заходу. Підприємці Тернополя, які не працюють під час карантину, підготували пропозиції, як вони можуть працювати, щоб не порушувати карантинних обмежень. Сьогодні о 15-й годині вони планують про це розповісти міському голові Тернополя Сергію Надалу. Підприємці хочуть, щоб з 1 травня міський штаб для боротьби з коронавірусом дозволив їм працювати. Про це розповіла голова Тернопільської громадської організації підприємці Галичини Ольга Шахін. Я зачитаю одного із підприємців, а це майже всі однакові вимоги, які написали підприємці, що вони беруть повністю на себе зобов'язання за дотримання санітарних норм. Отже, допускати клієнтів та працівників виключно за наявності медичних масок, не допускати працівників та клієнтів за ознаками ГРВІ, при допуску персоналу до роботи проводити температурний скринінг, дезінфікувати контактні поверхні після кожного клієнта, прибирати та дезінфікувати приміщення в кінці робочого дня. А щодо перукарень, то тільки сфера послуг працюватиме лише за попереднім записом для усунення скупчення людей і не більше однієї людини на 10 квадратних метрів. Ми віримо, що все-таки міська влада почує нас і дасть змогу працювати нам, а також нашим працівникам. Більшість потрібна ця робота для наших працівників, бо вони зараз на межі виживання. Нагадаю про сьогоднішню зустріч з міським головою Тернополя. Представники бізнесу домовилися 28 квітня. Тоді підприємці Тернополя влаштували автопробіг на захист малого та середнього бізнесу під час карантину. Головна їхня вимога, щоб їм дозволили відновити діяльність з 1 травня та бути у рівних умовах з тими підприємцями, яким дозволено працювати під час карантину. З цими вимогами вони звернулися до міського голови Тернополя, голови облдержадміністрації, президента та прем'єр-міністра. Про це повідомила організатор
організаторка автопробігу, голова Тернопільської громадської організації підприємців Галичини Ольга Шахін. За її словами, організували автопробіг члени громадської організації підприємців Галичини, яка входить до всеукраїнського об'єднання малого та середнього бізнесу «Фортеця». Участь в автопробігу тоді взяли близько 100 осіб. Містом колоною їхали понад 80 автомобілів, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. У Теребовлянській громаді сьогодні відкриють магазини промислових товарів, перукарні та ательє з ремонту одягу та взуття. Про це повідомив міський голова Теребовлі Сергій Поперечний. За його словами, таке рішення прийняли на засіданні комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій виконавчого комітету Теребовлянської міськради. Сергій Поперечний каже, власники торгових точок та їхні працівники мають дотримуватися заходів безпеки та санітарних норм, а для контролю створять спеціальну комісію з представників поліції, міської ради, муніципальної служби та Держпродспоживслужби. Питання відкриття ринку наразі члени комісії відклали. Якщо після відкриття магазинів не буде різкого зростання показників захворюваності на COVID-19, його повторно розглянуть наступного тижня, каже Сергій Поперечний. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск новин дивіться вже о 17:00.